в тому випадку, якщо це має відповідні підстави. Тобто головною умовою для очного або змішаного навчання є облаштоване укриття. За минулий рік нам вдалося підвищити кількість дітей, які охоплені очною або змішаною формою навчання, майже за всіма напрямками. Зокрема, з 1 вересня в очному або змішаному форматі вийдуть 95% шкіл Полтавської області, тобто 498 із 522 закладів. Всі заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої та вищої. На сьогодні активно працюють органи місцевого самоврядування щодо облаштування укриттів в закладах дошкільної освіти. Це пов'язано передусім із особливостями будівель. Всі ми розуміємо, що не завжди в закладі дошкільної освіти є підвальне приміщення або можливість облаштування укриттів. Ну і крім того, у нас 146 закладів дошкільної освіти, 86 закладів загальної середньої освіти використовують укриття інших закладів, ті, які розташовані в радіусі 500 метрів від закладу освіти. Також важливим питанням є форма, за якою навчаються, і виникало багато питань, і були звернення стосовно того, в якому ж форматі повинні навчатися діти. Деякі у нас були питання щодо, скажімо так, енергійного налаштування дітей, які навчаються за кордоном, або ті, які з певних міркувань не хочуть відвідувати заклад очно, щодо їх, щодо схиляння цих дітей до повернення або до виходу в очну форму навчання. Тому я повідомляю, що у нас є три основні форми. Це дистанційна, сімейна, екстернатна і безпосередньо очна форма навчання. Тобто батьки за згодою і їх діти можуть обрати цю форму навчання і продовжити навчатися з тим, щоб отримати документ про освіту українського зразка. Також важлива увага у нас приділяється підготовці і навчанню дітей із поведінки у небезпечних ситуаціях, тобто проводяться регулярні навчання, тренування щодо відпрацювання шляхів евакуації. Створено у нас на сьогодні 48 класів безпеки в закладах освіти. На минулий рік їх було 30. І зараз працюють активно заклади освіти щодо створення нових закладів.